Тим часом комісія Мінкульту продовжує оглядати приміщення Києво-Печерської лаври. Від самого ранку члени комісії вже обійшли декілька будівель. Тим часом церковники УПЦ МП продовжують господарювати на території заповідника і не планують виїжджати. На місці працює наша Марта Шикула. Маємо зв'язок з нею наживо. Марта, то скільки корпусів вже оглянули члени комісії і в якому, цікаво, вони стані? Вітаю, Аню. Комісія сьогодні дуже активно працює на території заповідника від самого ранку досі, і це ще не кінець. Станом на зараз комісія Мінкульту вже оглянула 5 корпусів. Один із них національного значення, пам'ятка національного значення, а решта місцевого значення. 55-й та 56-й корпуса – це житлові, там зараз проживають семінаристи, а також їхні викладачі. Вони у хорошому стані, семінаристи без жодних провокацій та без жодних заборон пропускали туди працівників комісії, досить швидко там справилися вони. Ще один корпус, який у ПЦМП використовували як магазин – це церковна крамниця. Також вона, до речі, працює і досі, тому що перевірили там ще і іконописну майстерню та бібліотеки, то, як розповіли нам у комісії, що там вже нікого немає, просто залишили за собою пусті приміщення. Вони теж у нормальному стані, як зовні, так і всередині. Перевірили також ще один корпус, 58-й, це є готель у ПЦМП, там проживають віряни, які приїжджають і доєднуються до молитовного стояння, проживають там самі жінки. І от комісія теж каже, що цей корпус з тих, що сьогодні перевірили 5, є у найкращому стані. Трошки більше про роботу, чому, власне, активізувалася комісія сьогодні. Далі прошу послухати в прямій мові. Комісія зараз продовжує огляд житлових приміщень. Основне – оглянути пам'ятку національного значення – це 55-й корпус. І плюс заплановано ще декілька житлових об'єктів. Намагаємося максимально охопити за ці дні, щоб комісія вчасно завершила свою роботу. Заплановано до 15 травня, але вона може подовжитися. Є юридичні норми, а є поточне життя. І все це необхідно вирішувати належним чином, скажімо так. Тому буде підписаний акт приймання передавання, але студенти є, і якимось чином треба знайти порозуміння хоча б на той період часу, коли буде ухвалене остаточне рішення. Тому що є їхній позов до суду, є наш позов до суду, і буде суд, я думаю, що буде і апеляція, і вже рішення апеляційного суду, воно буде остаточним, обов'язковим до виконання. До речі, у цих двох корпусах, про які ми щойно чули у коментарі, проживає близько 300 семінаристів. Скажу, що, власне, вони і супроводжують комісію, поки вони ходять і оглядають корпуса, але без жодних провокацій, просто усе фільмують на свої телефони, супроводжує комісію також і правоохоронці, їх досить багато, вони чергують біля кожного корпусу, де працює комісія, щоб, власне, не було ніяких перешкоджань їхній роботі, бо, як зазначив керівник національного заповідника, що до 15 травня вони мали б завершити свою роботу, а оглянути вони мають 79 корпусів. Поки що оглянули лише 15, але вони продовжують і ще сьогодні до кінця дня планують оглянути 2 корпуси. Що кажуть, власне, семінаристи на те, що оглядають їхні помешкання, бо не зовсім вони задоволені такими діями, бо вважають, що це все їхнє. Прошу далі послухати. Воно і так було в користуванні заповідника, точніше, власності заповідника. Хоча це не зовсім правильно з точки зору закону реституції. А чому не правильно? Церковним майном, церковним майном користується церква. Чому ми маємо виїжджати? Ну, по-перше, якщо з точки зору юридичної, договір розірвати можуть лише через суд. Суд ще не відбувся. Комісія нічого не сказала, що ми маємо кудись іти. Залишаємо. Скажіть, а ви взагалі спостерігаєте за тим, що відбувається довкола Києво-Печерської лаври? А переживаєте чому саме? Тому що живемо тут, тому і спостерігаємо, і переживаємо за це. Натомість віряни досить спокійні, їх практично на території Києво-Печерської лаври не видно, що досить дивно. Кілька десятків залишається на молитовному стоянні при вході до Києво-Печерської лаври. Доєднався до них сьогодні вже вранці і Онуфрій. Ось така, Аню, зараз ситуація на території заповідника.
Дякую, Марто, тобі за інформацію. Комісія працює на території заповідника, наша Марта Шикула. І дивитися трансляцію з того, що відбувається на території Лаври, ви можете в нашому стрімі. Так і шукайте в Ютубі Лавра наживо, п'ятий канал, і одразу побачите і Марту нашу, і те, що відбувається в заповіднику, зокрема. Далі йдемо. 15 років за ґратами загрожує колишньому нардепу від забороненої ОПЗЖ Олегу Волошину. Йому закидають держзраду. Обвинувальний акт уже скерували до суду. Про це повідомляє Служба безпеки України. За даними слідства, протягом 20-21 років парламентар сприяв військово-політичному керівництву РФ у підривній діяльності проти України. Зокрема, Волошин публічно поширював кремлівські наративи та виправдовував діяльність терористичних організацій ЛДНР. За даними Офісу Генпрокурора, напередодні повномасштабного вторгнення нардеп виїхав з України, а нині він переховується в Московії. 10 лютого Олегу Волошину оголосили підозру. 24 лютого тоді ще народного обранця достроково позбавили мандата. Харків'янка виграла апеляцію проти Державної міграційної служби. Поліна Сардарян народилася в Україні, але за радянських часів батька військового перевели на службу до російського Калінінграда. Родина мешкала там кілька років, а коли Поліні виповнилося 14, вона отримала паспорт Російської Федерації. Втім, за деякий час повернулася на батьківщину до рідного Харкова. Ну, а згодом виникла тяганина із документами. І до останнього часу була загроза депортації харків'янки до Росії. Як жінка боролася за українське громадянство, розповість Оксана Нечипоренко. Харків'янка Поліна Сардарян отримала громадянство України більше 2 років тому, але зараз доводить своє право на український паспорт у суді. Я народилась в Україні, я етнічна українка в 5-му поколінні. Мій чоловік та мій син громадяни України, мої батьки українці. Поліна народилася у Харкові, але все дитинство її родина жила в Росії. Згодом жінка повернулася до Харкова. Тут вчилася та вийшла заміж. Мій тато був військовим, мама вчителька. Їх розподілили на роботу, на службу в Калінінградську область. Тобто на момент, коли розпався Радянський Союз, моя сім'я там жила. І за замовчуванням люди, які жили на тій території, вони набували громадянство там, в незалежності від того, де вони народились. Громадянкою України Поліна стала 2020 року. За законом мала припинити іноземне громадянство протягом 2 років. Завершити процедуру не встигла через помилки міграційної служби, а згодом через повномасштабну війну. Тому Поліна ризикує втратити отримане громадянство. Тоді Україна має її депортувати. Куди б вони мали мене депортувати, лінія фронту, то вони не можуть цього зробити. Вони можуть поставити печатку на примусовий виїзд з України. Тобто, наприклад, я б могла, припустимо, виїхати в Молдову. Від початку повномасштабної війни в Україні позбавитися російського громадянства фактично неможливо. Представництво країни-агресорки в країні не залишилося. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, вихід із ситуації, коли їхати до інших держав, чи то Польща, чи то Молдова, де є консульство Російської Федерації, то, як я вже казала, консульство – це територія Російської Федерації. І посилати людину до країни-агресорки, вибачте, це також їхня територія, і що може бути там. Поліна вважає, що кожен із варіантів загрожує її життю та свободі. Жінка активно волонтерить та допомагає українським військовим. Тож вирішила скористатися можливістю, яку надає закон, та подала до міграційної служби декларацію. Декларація, вона передбачена законодавством. В тому випадку, якщо людина має незалежні від неї обставини, через які вона не може виконати своє зобов'язання за 2 роки вийти з громадянства. Я намагалась подати саме таку декларацію. Це фактично є вашим зобов'язанням перед Україною не користуватись своїм попереднім громадянством. У міграційній службі приймати декларацію відмовилися, посилаючись на те, що Поліна не вичерпала всіх можливостей припинити іноземне громадянство. Міграційники, суд першої інстанції, виграли. Не надано доказів того, що позивачка вийшла з країни, з громадянства країни. Апеляційний суд до аргументів Поліни дослухався. Позов задовільнили частково та зобов'язали міграційну службу вдруге розглянути декларацію про вихід пані Сардарян з іноземного громадянства. Я щаслива, я сподіваюся, що все ж таки
Нарешті я вже отримую свій паспорт. Вони фактично зобов'язали ДМС прийняти цю декларацію. Ми сьогодні отримали реальний інструмент, яким Поліна зможе отримати, завдяки якому вона зможе отримати це громадянство. На опротестування рішення апеляційного суду у представників міграційної служби є місяць. Епопея з документами Поліни Сардарян триває понад 3 роки. Оксана Нечіпаренко, Антон Вежас, Харків, 5 канал.